Завдяки цим людям про Україну та наш край знає чи не увесь світ. Щоразу, коли хтось зі спортсменів здобуває перемогу та підіймається на п'єдестал пошани, підіймають і жовто-блакитний прапор та звучить державний гімн. Відзначили та привітали зі спортивним святом кращих спортсменів, тренерів та фахівців фізичної культури та спорту і очільники краю. Це день уособлює велич сили духу, мужності і патріотизму наших людей. Залучає до своїх лав прихильників здорового способу життя, сприяє його популяризації і розвитку. Своєю працею на ентузіазмі здобуваєте ті досягнення в спорті, які ми повинні шанувати і цінувати. Це ви першими прославляєте нашу державу, це ви, піднімаючи прапор у світі, співають наш гідний славень, і ви прославляєте нашу державу. Радісною новиною з колегами поділилась начальник департаменту управління молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації Ірина Марлені. Цей урочистий день ми говоримо лише про перемоги та здобутки наших спортсменів. Тож нехай щастить усім, хто присвячує своє життя справі, яка символізує красу, молодість, велич духу та мужність. А також хотілося б від усієї спортивної спільноти Хмельниччини висловити слова подяки нашому губернатору Леоніду Івановичу Просу. Саме завдяки його підтримці, повазі, любові до спорту нам вдалося погасити усю заборгованість. Долучився до привітань і народний депутат України Сергій Лабазюк. Ніхто інший, а ви, наші тренери, спортсмени, саме ви прославляєте Україну. Саме завдяки вам, вашим досягненням, в світі знають державу Україну. Тому що з позитивної сторони, так сталося за 23 роки незалежної України, тільки вам вдавалося робити ті кроки, завдяки яким знали і за океаном. Більше десятка медалей з чемпіонату світу та Європи з фехтування цього року привезли підопічні Валерія Штурбабіна. Тренер каже, що 2014-й виявився багатим на бронзу. З самих больших – це третє місце на чемпіонаті світу в составі команди, третє місце на чемпіонаті Європи в составі команди, Щукла, Іра в лічних соревнованнях до 23 років на Європі третє. Тобто якийсь рік бронзовий. Звісно, хочеться завжди золота, але, говорить, бронзовий метал коли-то теж був в ціні. Звання чемпіонів Європи з футболу цього року здобула паралімпійська збірна України, до складу якої входять і спортсмени з Хмельниччини. Які можуть бути враження від перемоги? Тільки позитивні враження. А щодо ігор були різні, звичайно, були слабші суперники, були сильні. Звичайно, головний суперник збірна Росії, яку переграли в серії після матчів пенальтів і в фіналі, то, мабуть, найбільша перемога була на цьому турнірі. Їх фаворитами вважали. Ми якби від оборони і грали, але все-таки дотягнули до допомогового часу, до пенальті, і фортуна нам посміхнулася. Так виграли. Юлія Грищук, Іван Мовчан для інформаційного випуску. Нагороджується